Добрий вечір, шановні глядачі. У ці дні в ЗМІ розкрили наступні Сноуден-документи, які підтверджують, що британська секретна служба в інтернеті активно впливає на формування громадської думки. Так, наприклад, спотворювалися результати опитування в інтернеті, маніпулювалась кількість кліків на YouTube-відео, і потік обміну даних на веб-сторінках штучно завищувався чи занижувався. Проте експертів розкриття таких таємниць не дивує. Багато хто говорить, що Сноуден розкриває лише ті речі, які й без того вже давно знайомі. У той час, як виробники Джеймс Бонд вже повідомляють про великий голівудський блокбастер про Сноудена, і він номінований на Нобелівську премію миру, Ростокський університет хоче присвоїти йому звання почесного доктора. Незалежні голоси все більше ставлять запитання, чи не може бути, що так званий Сноуден-скандал насправді є великомасштабною піар-кампанією для західних служб безпеки. За словами німецької журналістки і письменниці Бетини Роль, акція розкриття, проведена найбільшими світовими мережами ЗМІ, служить лише контрольованому відмиванню секретної служби. Зайвим акцентуванням вже давно знайомих фактів відволікають від дійсних скандалів і викликають безрезультатні уявні дискусії. Дійсного прориву, якого заслуговує тема захисту даних, не відбулося. У цьому полягає найбільша користь, яку мають від опублікування даних Сноудена шпигунські організації, які діють у всьому світі. Пише вона на цю тему в статті, яка викликає великий інтерес. Сноуден – це найвдаліша піар-акція ще зів Джеймса Бонда, підсумовує вона і нагадує, що Іан Флемінг, автор Джеймса Бонда, теж був таємним агентом. Залишається тільки з'ясувати, чи дійсно розкриття таємниць Сноудена послужить для захисту приватної сфери простих громадян. А поки розумно створювати незалежні від інтернету інформаційні мережі, які знову проходять від людини до людини і з рук в руки. Такі мережі гарантовано є і залишаться нецензурованими. Якщо у вас є інтерес, то заявіть про себе у нас. Ми охоче допоможемо вам знайти таку мережу. Доброго вечора і до завтра.